Жити без холодильника. Коли надовго відключають світло, температура у холодильнику стає ледь не кімнатною, а продукти починають псуватися. Ризиковано і забивати їжею морозильні камери. Люди починають виносити їжу на балкони і закладати продуктами підвіконня. За це не завжди безпечно, переконують лікарі. Тож як врятувати продукти, коли довго немає світла? І як перевірити їхню свіжість? Оксана Паращак розповість. Зіпсувались всі, вимкнула холодильник, перенесла все на балкон. Така ситуація. Відтоді киянка Наталя більше ніж на день страви не готує. Морозильна камера у господині уже місяць порожня, бо як зберігати продукти там, коли по півдоби немає світла, дівчина не знає. Зараз надовго ні на що розраховувати не можна, на довгий період. Я вважаю так. Дощенту набивати холодильники до свят цього року небезпечно. Коли світло відключають надовго, продукти починають псуватися уже за 4 години, кажуть у Центрі громадського здоров'я. Але що більше продуктів у вашій морозильній камері, то довше вона триматиме холод. Це може бути і до 2 діб, переконують фахівці. Перевірити просто. Якщо на продуктах сніг або шматки льоду, вони свіжі. Поспішати виносити продукти на балкон не треба, застерігають медики. Що у вас на балкон є градус? І ви впевнені в тому, що там температура нижче 4 градусів Цельсія 24 години на добу, тобто ви можете його там зберігати. Але балкони у нас у більшості киян закриті, тобто вони все-таки мають температуру вищу, ніж на дворі, тому це також треба досить чітко контролювати. Без холоду відварені крупи стоятимуть довше, якщо їх не заправляти, запевняють лікарі. Рис, булгур чи гречку можна зберігати без холоду до 6 годин. Макарони також, якщо вони без олії, вони можуть протриматися десь, можу навіть сказати, що добу. Якщо раптом вимкнуть світло, ми розуміємо, що це прям надовго, там доба, 2 доби, то я б радила деяке м'ясо відварити, а деяке м'ясо винести на балкон і замотати краще в фольгу, щоб воно ще хоч якось зберігало ці корисні свойства і температуру. Смажене м'ясо буде тримати свої корисні свойства і зберігатися менше, ніж варене м'ясо. Якщо ми говоримо, наприклад, про масло, воно зберігається довше. Якщо це кефір, тобто все, що має якусь рідину, наприклад, там сири, які мають там трішки залишки сироватки або ще щось, такі продукти дуже швидко псуються. Там сметана, тобто ті, що містять молочнокислі бактерії, вони починають розвиватися і можуть потім викликати харчове отруєння. Ну, ви можете запастися, наприклад, холодовими елементами, які зберігають холод в разі відключення світла. Якщо акумуляторів холоду у вас немає, ними можуть слугувати звичайні пляшки. Покладіть їх у морозильну камеру заздалегідь і коли світло відключать, обкладіть пляшками з льодом ваші продукти. Це не дасть їм розморозитись приблизно 4-5 годин. Але якщо світла немає добу, пляшки з водою не врятують. Перевіряти на смак, чи свіжа страва, у Центрі громадського здоров'я не радять. Це надто ризиковано. Продукти, які здалися підозрілими, фахівці закликають викидати без вагань. Зміна консистенції, наприклад, зміна кольору, неприємний запах. Тобто це все, що може вказувати на те, що продукти зіпсувалися. Якщо продукти, на вашу думку, є безпечними, але все-таки у вас є деякий сумнів і воно зберігалося при плюсовій температурі, його можна піддати термічній обробці. Якщо це, наприклад, якісь м'ясні продукти, їх можна там чи поставити, коли є світло, там мікрохвильовку розігріти так добряче, або просто покласти його, наприклад, там в сковорідку або в кастрюльку, трішки налити води, щоб воно прокипіло досить гарно, закрити кришку, при закритій кришці температура зростає і гарно його якби прогріти, прокип'ятити, щоб температура була більше 100 градусів Цельсія. Це вбиває бактерії і робить їжу безпечною. Якщо ви скуштували їжу, а смак видався дивним, швидко запийте великою кількістю води, радить дієтологиня. Але 200 мл ми маємо випити з лимонним соком, можемо просто лимон вичавити, щоб трішки почистити наш організм. Краще в цей час м'ясо смажене не їсти, тобто все варене, макарони не споживати, рис не споживати краще. Ліки, які потребують низьких температур, у холодильник нині ліпше не ставити. Зберігайте їх на підвіконні або на балконі, якщо там не вище +4. В іншому разі придбайте для них сумку-холодильник. Оксана Паращак, Ганка Кудрявцева, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою.